Найлютіші морози позаду, однак небезпека отримати переохолодження залишається високою, тож медики та рятувальники закликають подолян не втрачати пильність, бо інколи вологість та вітер стають небезпечнішими за сильний мороз. Не обов'язково, щоб була мінус. При нульовій, навіть плюс один градус в вітряній погоді можна отримати обмороження пальців або ж переохолодження пальців нижніх кінців. Щоб не стати жертвою підступного потепління, слід одягати рукавиці і тепле зручне взуття, не забувати про головний убір і шарф, адже найчастіше обморожуються пальці на руках і ногах, потім вуха та ніс. На першому етапі це звичайне почервоніння, порушення чутливості шкіри. На другому етапі вже виникають навіть волдирі, наші люди говорять. Це пузирки, наповнені рідиною, можуть бути кров'янистого місту, можуть бути прозорого і блідого. На третій стадії ми вже маємо більше глибоке ураження, це порушується структурна цілісність шкіри і м'яких тканин. Четверта стадія – сама важка, це йде ураження м'яких тканин аж до кістки. Після такого обмороження кінцівки врятувати вже не вдасться. От на перших етапах реанімувати себе можна вдома, кажуть медики. Перш за все треба це теплі розчини. Це чай, кава. Ні в якому разі спиртного не можна вживати, бо тому що воно розширює судини і це ще навпаки провокує оце все. Зігрівати треба поступово з температури води від 20 градусів і поступово збільшуючи до 40 градусів. Якщо ж до домівки далеко, а ви дуже змерзли, зайдіть у найближчий пункт обігріву. В області їх розгорнули на вокзалах, у лікарнях та соціальних закладах. Також можете навідатись у мобільні пункти. Один з таких облаштували на міському пляжі в обласному центрі. Тут не лише запропонують гарячого чаю, а й за потреби до приїзду швидкої нададуть першу медичну допомогу. Обмороження, замерз, ми можемо надати долікарську допомогу, викликати швидку і підтримувати людину до приїзду швидкої допомоги. Це наше основне завдання. Є засоби, є спеціальні сумки, які приготовлені для цього, щоб там є повністю весь комплект спорядження. Перев'язочний матеріал, є зігріваючі засоби, тобто це все є в наявності. Загалом в області працює півсотні пунктів обігріву. Надія Драганчук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.